Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Миколаїв. Сьогодні в ефірі програми «Гаряча лінія» ми будемо говорити про питання соціального захисту і нарахування субсидій. На ці та інші питання зі мною говоритиме заступник начальника директора департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Таміла Сербульова. Доброго вечора. Добрий день. Отож, розпочнемо, як зараз справи з нарахуванням субсидій в масштабах Миколаївської області. Чи з'явився вже інтерес до цього питання у населення? Прошу. Так, інформаційна роз'яснювальна робота вже триває майже з квітня місяця цього року по спрощеному порядку призначення субсидій. Але громадяни повільно звертались, скажімо так, до наших управлінь. На сьогоднішній день, вже коли почався опалювальний період, то по статистиці, якщо за 10 місяців минулого року було призначено субсидій мешканцям Миколаївської області, десь 15,6 тисяч сімей отримували субсидію, то вже на 1 жовтня цього року призначено субсидії майже 130 тисячам. Тобто це в 8 разів більше, ніж за відповідний період минулого року. І, звичайно, з початком опалювального періоду кількість звернень збільшилась. Взагалі вона збільшилась в містах. Тобто це місто Миколаїв, місто Первомайськ. Таке місто Очаків, там збільшення не відбулось, тому що люди звертались більше в літній період, і субсидія була призначена, а вже з опалювальним періодом вона була перерахована автоматично. Ви говорили про спрощений порядок оформлення документації. А раніше, наскільки я розумію, були утруднення з цим питанням. То що зараз, які зараз повинні документи бути надані громадянинам, щоб він мав право на субсидію? В чому полягає це спрощення? Поясніть нам. Спрощення полягає в тому, що з 1 травня громадяни надають до органів соціального захисту для призначення субсидії тільки декларацію про доходи та заяву, в яких вони повинні прописати і склад сім'ї, і підприємства-надавачі послуг, з яких підприємств сім'я отримує послуги, і звідки сім'я має дохід. Тобто це склад сім'ї, дохід і при тому ще було спрощення в червні місяці, якщо раніше сім'я вказувала і розмір доходу, то вже і цього не повинна, вона не вказує. Органи соціального захисту населення по декларації і по заяві роблять запити до комунальних служб і до ДФС, отримують інформацію по той чи іншій сім'ї і призначають субсидію. Тобто з травня місяця сім'я надає тільки декларацію і заяву. Це в тому випадку, коли громадяни бажають отримати, призначити субсидію з доходами за попередній рік. Є така ж можливість у наших сімей призначати субсидію з доходами за 6 місяців. В даному випадку, коли сім'я вказує, що хоче призначити субсидію з доходів за 6 місяців попередніх перед зверненням. В даному випадку ще повинні бути довідки про доходи. Щодо доходів, наскільки я знаю, обмежень серед показників тих людей, які хочуть отримати цю субсидію, немає. Єдине, що за рік ти не маєш робити покупки там вартістю до 50 тисяч гривень. Це єдине обмеження, чи можливо щось з'явилось нове? Так, якщо раніше теж було обмеження в випадку, коли хтось із членів сім'ї не працював, то з 1 травня вже і це, якби, скажімо так, змінено. Тобто, якщо особа чи член сім'ї не працює, то в даному випадку береться прожитковий мінімум для працездатної особи і субсидія розраховується. Тобто, вже відмов, тому що хтось із членів сім'ї не працює, вже немає. Про відмови. Які можуть бути причини відмови у наданні субсидій? Тобто це неправильні документи, неправильні цифри. А що буде, наприклад, якщо у довідці про прибутки від Державної фінансової служби, фіскальної служби, буде розбіжності? От поясніть оцей механізм. Дуже часто люди нам дзвонять і запитують, а от я робила те, подала ті цифри, ті і ті, ті довідки зібрала, а мені відмовили. Які типові причини відмови можуть бути? Ну, типові причини відмови – це перевищення доходу. Це єдина причина відмови призначення субсидії.
На літній період субсидія може бути призначена в нульовому розмірі, але вона автоматично перераховується при опалювальному періоді. Тобто субсидія призначається на рік, людина здає заяву і декларацію, субсидія призначена, і вже протягом року вона автоматично перераховується. Це або змінюються тарифи, або якісь зміни у складі сім'ї, сім'я повинна прийти в соцзахист і повідомити або про зміни в складі сім'ї, або, як ви казали, про придбання товарів більше на 50 тисяч. Це буде вже враховано через рік при призначенні субсидій на наступний період. Відмов, як такових, на сьогоднішній день може бути в тому випадку, як особа звертається, а вона не зареєстрована. Угу. Тобто, субсидія, тобто не проживає за місцем? Вона проживає, але не зареєстрована. Угу. Тобто якщо звертається особа, яка не зареєстрована, це можливо на розгляд виносити комісійно, або може бути відмова. В даному випадку все вирішує комісія. Це при районних міських адміністраціях створені комісії, які розглядають такі окремі випадки. Такі. Скажіть, будь ласка, ви говорили про те, що субсидія розраховується на рік. От минув рік і далі що повинен робити? Це автоматично відбувається пролонгація? Чи все ж таки людині треба знову приходити, знову готувати пакет документів? Людина пише заяву, якщо в неї є зміни у складі сім'ї, там якісь відбулись зміни, то на наступний період субсидія призначається, і органи соціального захисту теж роблять запити, як і за попередній рік, так і за наступний рік будуть робити запити до підприємств-надавачів послуг про використання субсидії. Тобто, якщо людина економно споживала той чи інший послугу, так, да, ту чи іншу послугу, то і відшкодовувала обов'язкову плату, тобто їй нараховується субсидія, в якій по кожній послузі є обов'язкова плата. Це прописано в повідомленні. Після призначення субсидії людині видається повідомлення, в якій прописано розмір субсидії і обов'язкова плата, яку повинна сім'я сплачувати. Якщо сім'я економно споживала комунальні послуги, то якщо раніше ми залишки знімали з даної сім'ї, з даних особових рахунків, то на сьогоднішній день ці залишки залишаються на рахунку сім'ї. По фінансуванню, чи вистачить в бюджеті грошей на ці цілі? Чи є якісь певні розрахунки, скільки споживатимуть цих субсидіальних коштів мешканці Миколаївщини, чи є ці гроші? Тому що я, знову ж таки, це ж не придумую, це люди дзвонять, запитують, кажуть, от, мовляв, ця акція, там, наскільки вистачить грошей, наскільки воно і буде тривати, як з точки зору фінансування, чи достатньо у нас ресурсу? Є такі субвенції, державні субвенції, як на житлово-комунальні послуги, з яких фінансуються як субсидії, так і пільги. Тобто є ще такий вид допомоги держави, як пільги. І є субвенція на придбання твердого палива та скрапленого газу. Якщо ми кажемо про субвенцію на житлово-комунальні послуги, то на сьогоднішній день вона використана від затверджених лімітів для області тільки на 45%. Тобто всім все гаразд. І житлово-комунальна субсидія, вона не видається, скажімо так, грошима. Вона розраховується, тобто призначається субсидія, сім'я обов'язково повинна сплачувати свою обов'язкову плату, а вже розрахунки з підприємством проводять управління соціального захисту населення. Якщо казати про субвенцію на придбання твердого палива та скрапленого газу, тут ситуація на сьогоднішній день складніша, тому що ця субсидія надається грошовими коштами. І Миколаївській області затверджено 28 мільйонів на цей рік. На сьогоднішній день ми вже нарахували цієї субвенції на 31 мільйон.
Обласна адміністрація, вже декілька листів надіслано як до Міністерства соціальної політики, Міністерства фінансів. Також було надіслано листа прем'єр-міністру України про те, щоб Миколаївській області додатково було виділено 15 мільйонів гривень на цю субвенцію. На сьогоднішній день це розглядається, питання це розглядається. Розкажіть, будь ласка, як проходить рух оцієї заяви з моменту заповнення, здавання до вашого відомства і потім, як триває перевірка? Якщо виявиться, що, наприклад, неправильні якісь дані внесені, людина протягом якого часу дізнається, де вона зробила помилку? Тому що дуже часто отримують ваші субсидії, це літні люди, які можуть там з неуважності елементарно десь щось неправильно або нолик зайвий написати. Тобто, як швидко вони дізнаються про помилку? Отже, ну, в даному випадку, якщо людина надає заяву і декларацію через почту, і в даному випадку, якщо є якісь помилки, то дуже добре, коли є контактні телефони, управління соціального захисту визивають людей і заява і декларація переписуються. Якщо це особистий прийом, тобто в органах соціального захисту є можливість запису, попереднього запису на прийом, людина приходить на прийом, то тут взагалі не буває ніяких таких неполадок, да, тому що спеціалісти допомагають при заповненні декларації і заяви. Є складнощі, коли управління соцзахисту роблять запити до фіскальної служби, коли є такий і код, який вказує громадянин, правильний, скажімо так, код, але фіскальна служба не бачить його доходів. В даному випадку людина визивається і їй рекомендується звернутися самі до фіскальної служби. Тобто уточнити обсяг прибутків. Так, уточнити. На сьогоднішній день міністерством проведено в двох областях пілотний такий проєкт в Вінниці і в місті Києві був проєкт по онлайн-реєстрації документів. На сьогоднішній день, 16 листопада, вже всі мешканці нашої області і взагалі України можуть надіслати заяву через в електронному форматі. Тобто це заява, ця послуга знаходиться на сайті Міністерства соціальної політики. Коли особа входить в цю електронну папку, там можливо як заповнити заяву і декларацію, роздрукувати і надати їх до управління в паперовому виді, також є можливість надіслати в електронному виді. Вже на сьогоднішній день по місту Миколаєву 8 заяв таких ми отримали. Тобто вони всі фіксуються в Міністерстві соціальної політики і відслідковуються. Якщо заява і в паперовому, і в електронному вигляді заповнена без якихось там, скажімо, помарок, і органи соціального захисту населення зробили запити, прийшли відповіді, субсидія призначається десь 10 днів. Якщо є якісь непорозуміння, скажімо так, то людина визивається і це непорозуміння уточнюється. Я хотів би дещо поговорити про обсяги, у яких нараховується ця субсидія. Маю на увазі цей соціальний норматив, соціальний, тобто на окремий обсяг, наприклад, там газу, тепла чи електроенергії нараховується, але якщо людина перебирається трохи вище, то це вже виходить, вона сплачує повну вартість. От, уточніть, будь ласка, цей момент. Ну, якщо норма, скажімо так, на електроенергію 150 кВт, і людина перебрала, скажімо так, 200 кВт, за 150 кВт вона платить з урахуванням субсидії, а вже за 50 кВт вона платить з розміру, який є для всього населення. По газу так, теж є такі показники, правильно? Так, і по газу, і по воді 8 кубічних метрів. Тобто тут ми розглядаємо питання склад сім'ї.
На кожну сім'ю як свій обов'язковий відсоток платежу, так і норми теж різні. Тобто там на кількість зареєстрованих і норма, яка буде на ту або іншу послугу. Скажіть, будь ласка, чи є кінцевий термін дії субсидії? Тобто воно закінчується коли-небудь, чи це нараховується на постійній основі? Субсидія, програма житлової субсидії діє з 95-го року. І по сьогоднішній день ми робили таку динаміку призначення субсидій. Були роки, коли субсидія була призначалась великої кількості людей, були, де був спад. На сьогоднішній день, ви ж бачите, вже більше ніж 8 раз виросло призначення субсидій з попереднім роком. Тому я вважаю, що субсидія – це допомога держави, при тому, скажімо так, що це безповоротна допомога держави. Тобто механізмів компенсації, не буде такого, що людини дають, а потім ще забирають, такого не буде? Ці розмови йдуть з 95-го року. Є люди, які бояться звертатись за субсидію, але вона не тягне за собою ніяких житлових там перепон. Тобто людина просто повинна вказати в декларації свої і контактні дані, і, грубо кажучи, код, і прибутки. А далі це все нараховується вашим відомством. Так, і автоматично перераховується. Ви розповіли, що майже в 8 разів збільшилась кількість заяв на опрацювання. А як в такому випадку ви зараз, ваше відомство, працює? Районні відділи? Це, напевне, дуже великий стрес, наскільки мені зрозуміло. Так. В наших управліннях люди працюють з подовженим робочим днем, без обідньої перерви. Також працюють вихідні дні, тобто субота – прийомний день, є і в неділю люди виходять, щоб призначити субсидію, скажімо так, відпрацювати ті документи, які приймаються. Є відкрита по області 52 додаткових пункта прийому документів. Також є можливість передати заяву і декларацію, надіслати заяву і декларацію через поштове відділення. В поштових відділеннях наші спеціалісти проводили семінари, наради. Тобто, якщо пошта через пошту, то і поштові працівники теж можуть допомогти заповнити декларацію і заяву. Також в наших районних управліннях, в кожному сільському селищному центрі працюють фахівці соціальної роботи, які теж обізнані в даному питанні. Вони як допоможуть заповнити заяву і декларацію, вони їх самі відвозять до управлінь соціального захисту населення. І коли субсидія призначена, повідомлення про призначену субсидію теж розвозять мешканцям своїх населених пунктів. Тобто на сьогоднішній день зроблено все для того, щоб кожен громадянин, кожна сім'я, яка має право, була захищена, щоб в неї була призначена субсидія. От влітку був такий свого роду проблемне таке питання. Люди дзвонили, скаржилися, що, мовляв, там була нарахована субсидія у розмірі там 0 гривень. Поясніть це питання, звідки береться цей 0 і яка зараз, зрештою, середній розмір субсидії? В даному випадку, тобто субсидія – це розмір між чим обов'язковою платою сім'ї і розміром, тим розміром, який вона виплачує. В даному випадку, якщо в сім'ї виходить ноль, то от на сьогоднішній день ми робили теж динаміку. Взагалі всі призначені субсидії з нульом, з опалювальним періодом, це в середньому десь 800-900 гривень. Тобто, коли підключається така послуга, як опалення, то вже є субсидія. Тобто субсидія нараховується не лише в опалювальний період, і людина, так, яка, можливо, зараз тільки зробить вибір, щоб все ж таки понести і оформити ці документи, то вона може це зробити і сьогодні, і завтра, тобто протягом року ціло. Так, якщо раніше субсидія призначалась на опалювальний і неопалювальний період, то на сьогоднішній день вона вже призначається на рік.
коли сім'я звертається, субсидія призначається і автоматично перераховується і запалювальним періодом, і влітку. От зараз ми знаємо, що тарифи на енергоносії зросли от останнім часом, і тому, в принципі, наскільки я розумію, було вирішено зробити таку допомогу громадянам, зробити адресний підхід, тобто кожній сім'ї розраховувати індивідуально про те, що ви мені розповідали. А як ви думаєте, це спонукатиме людей більш ощадливо ставитись до витрачання, економити якось, тобто не просто там менше споживати, а можливо там десь утеплювати або якісь там лічильники ставити. От як ви думаєте, саме це стане поштовхом до того, щоб менше споживати? Ну, менше споживати в даному випадку не знаю, як, наскільки сім'я може менше споживати. Субсидія надається на норму, і якщо сім'я використовує цю норму, якщо вона буде економити, то, як я і казала раніше, кошти, які перераховані підприємству-надавачу послуг, вони будуть залишатись на рахунку даної сім'ї. Тобто на слідуючий місяць сім'я може заплатити менше. Якщо людина бажає економного споживання, то вона поставить і лічильники, і буде утепляти свою домівку. Зрозуміло. Ще одне таке питання, ми вже його торкалися. Якщо людина прописана в одній квартирі, але мешкає за іншою адресою, але все ж таки на своє основне помешкання, вона хоче оформити субсидію. Так можна зробити, якщо там фактично не проживати? Якщо людина зареєстрована і всі особові рахунки на цьому домогосподарстві, на цю людину, яка звертається, субсидія буде призначена. Якщо є дуже багато випадків, коли члени сім'ї не проживають, вони зареєстровані, але не проживають. Тобто діти навчаються в інших містах або працюють десь за кордоном. В даному випадку, щоб не брати до розрахунку відсутніх членів сім'ї, і нема можливості підтвердити це якимись документами, то теж можна виносити на розгляд комісій, які розглядають випадки призначення субсидій. В даному випадку і зараз, наразі, якщо дуже багато таких звернень, якщо людина проживає за кордоном, надати довідку, що вона за кордоном, немає можливості. Можна їй вказати в декларації і написати, що вона безробітня, то буде взяти прожитковий мінімум. А можливо винести це питання на розгляд комісії, і вона взагалі не буде братись до розрахунку членів сім'ї при субсидії. Ви на початку нашої бесіди розповідали, що більш жваво і більш активно люди звертаються по отримання субсидій саме з міст. Тобто, я так розумію, що зараз, з початком цього опалювального періоду, зараз вам приходиться найбільший пік саме цих звернень. Тому що літом, я так розумію, люди не дуже переживали про... Справа в тому, що і в квітні місяці було проведено 100% проведено подворові обходи. Якщо це стосується сільської місцевості, то там подворові обходи, тобто всі громадяни, мешканці сіл, вони були охоплені. Якщо вони мали право на субсидію, то вони вже звернулися за субсидією. Мешканців міста подворовими обходами важче охопити, тому що це і закриті під'їзди, тобто не до всіх можна дойти. Тому на сьогоднішній день в містах і є цей... Більш звернень, тому що сільська місцевість, вона на сьогоднішній день більш охоплена. Дякую. Давайте на цьому поставимо крапку в нашій бесіді. Шановні глядачі, на цьому час нашої програми «Гаряче літнє» вичерпано. Ви дивили, разом зі мною була заступник директора департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Таміла Сербульова. Дякуємо вам за бесіду. Ми говорили про субсидії, про механізм їх нарахування і статистика в цьому питанні. Дякуємо за увагу.